Я постійно на контакті з Олегом Березюком і своїми колегами. І я не виключаю ситуації, коли більша кількість людей буде до них доєднувати. Сьогодні я потрібен тут, тому що я кожного дня повинен працювати і вирішувати те, що я можу зробити, їздити, спілкуватися. Це моя робота, але я думаю, що все-таки мають бути прийняті відповідні урядові рішення, які знімлять цю напругу раз і назавжди. Тому що ми рік часу знаходимося в тій біді, але за рік часу можна було дати нам можливість гарантованого вивозу на гарантовані полігони, яких в Україні 5500, друзі мої. Невже ж доводити до такого стану, тим більше літом, коли є 27 градусів тепла. Всі ж прекрасно володіють інформацією. Я прем'єр-міністра був 2 тижні тому назад. Це було 7 числа. Я чітко йому пояснив Володимиру Борисовичу, що найбільший перевізник зупинився, немає куди вивозити. Біда, потрібне негайне втручання. Я телефонував, зв'язувався з ним наступні дні. От бачите, яка ситуація, до чого ми дійшли.